З нами на зв'язку Олексій Мельник, керівник програм зовнішньої політики і міжнародної безпеки Центру Разумкова. Мої вам вітання. Доброго ранку, Сидя. Так, давайте спочатку поговоримо про те, що відбувається ці дні в Маріуполі. Вчора Шойгу, міністр оборони Росії, відрапортував перед Путіним про взяття Маріуполя, але по факту Росія не взяла Маріуполь, там перебувають українські піхотинці і бійці азовці. А як ви вважаєте, до чого був цей поспіх? Чому Шойгу відзвітував про взяття і чому публічно, демонстративно Путін дав наказ не штурмувати Азов? Хоча вчора насправді обстріли Азову вже після зустрічі Шойгу і Путіна продовжилися. Це було дійсно цікаве видовище. Я думаю, ті, хто подивилися, там, здається, біля 15 хвилин сам цей ролик, зустріч Путіна з Шойгу, потім ще з одним своїм високопосадовцем. В принципі, можна зробити деякі доволі важливі висновки за спостереженнями не лише моїми власними, багатьох аналітиків, журналістів. Ми, принаймні, отримали доволі чітку відповідь на питання, яким задавалися наші зарубіжні партнери, хто керує, власне, операцією. Вчора якраз оцей наказ Путіна по якомусь дуже тактичному, в принципі, питанню, прямий наказ Путіна, він показав, що Путін настільки глибоко переймається всіма тактичними питаннями. І, звичайно, якщо зараз говорити, хто відповідальний за всі ці злочини, які кояться за наказ бомбардувати українські міста, це все робилося, я впевнений, і Путін це показав своїми словами, що це все робилося за прямої вказівки Путіна або ж за погодження з Путіним. Чому він, скажімо так, зробив широкий жест, як він пояснив, заради порятунку життя російських солдат? Очевидно, це було визнання того, що навіть за 4 дні, які просив Шойгу, цього не вдасться зробити, тому що очевидно, що Путін спілкується не лише з Шойгу, але з військовими, і він, мабуть, все-таки отримав інформацію від військових, що за 4 дні, навіть за ці 4 дні з бомбардуваннями, з застосуванням всього, що там є, Азовсталь взяти не вдасться. І тому одна справа, коли про це там рапортує щоденно Кадиров, а інша справа, якщо б це, наприклад, сказав Путін, у нього і так уже великі проблеми, скажімо так, з підтвердженням тих планів, які він оголосив 2 місяці тому назад. Шойгу, до речі, це не вперше, мені здається, коли він просить щось завершити і просить на це 3-4 дні, за ці там майже 60 днів. Але, до речі, слухаючи Кадирова, то так, може скластися враження, що Росія вже цю війну завершила, окупувала всю Україну і готові святкувати День перемоги. Але все-таки, повертаючись до цієї розмови Путіна і Шойгу, і, зокрема, про Маріуполь, скажіть, будь ласка, а наскільки взагалі ситуація в Маріуполі затримує російську армію і не дає їй вчиняти там наступальні операції на інших лініях зіткнення на Сході і Півдні? За офіційними повідомленнями, знову ж таки, як української сторони, так і незалежними зовнішніми оцінками, російські сили, які там сковані українською обороною, близько 10 тисяч, причому туди були кинуті найбільш підготовлені елітні, так би мовити, підрозділи морської піхоти російської, які понесли там доволі суттєві втрати, цьому також є незалежні підтвердження, навіть із російських джерел. Тому дійсно це 10 тисяч резерву, вже раніше, що там з них залишилося, але це 10 тисяч, які могли б доволі сильно змінити ситуацію на інших ділянках. Водночас, я не думаю, що Оце рішення Путіна, воно дозволить зняти ці 10 тисяч звідти і перекинути до Ізюму чи там на іншу ділянку Східного фронту чи на Південного. Тому що вчора ж також було повідомлення в російських джерелах про те, що так звані там народна міліція просили навіть підкріплення до того, щоб забезпечити цю виконання цього завдання Путіну по ізоляції заводу «Азовсталь». Тому є ознаки того, що так, це має стратегічне значення оборона Азовсталі, і це Росія зараз все-таки, при тому, що там знову накопичили близько 80-90 тисяч ударний кулак, все одно має проблеми з комплектуванням. Угу. Добре, з вашої точки зору, чи не є причина того, що там, так би мовити, спробувала російська сторона поставити на паузу Маріуполь? Чи не є причиною того, що якби вони почали штурмувати Азовсталь, то втратили би там величезну, дуже велику кількість бійців? Я просто не знаю, наскільки це доречно. Лунали там цифри навіть і в 10 тисяч людей, яких там могла втратити Росія при такому повномасштабному штурмі. Наскільки це реалістично? Це все гіпотетичні оцінки. Однозначно, що характер боїв, який відбувається на території населених пунктів, це зовсім інше, це зовсім не те, до чого готова Росія, тому що там неможливо застосувати важку техніку, там танки, в принципі, стають доволі швидко легкою мішенню, не даючи ніякого ефекту в плані виконання бойових завдань. Ну і, в принципі, якщо знову ми оцінюємо цю калькуляцію в Росії, чи вплив на російські плани можливих втрат, я не думаю, що це для них є фактором. Інша справа, якщо вони поклали цих кілька тисяч і не добилися результату, тоді виникають питання вже всередині самого командування, всередині, можливо, десь російського суспільства, хто отримує ці похоронки. Але в разі, якщо б вони все-таки були впевнені, що за 4 дні вони візьмуть цей об'єкт, то їм тоді ці втрати, їх просто можна легко обґрунтувати, сказати, що це заради там такої стратегічної перемоги. Тобто це не стільки турбота про життя власних військових, скільки невпевненість в тому, що вони змогли б досягти результату. Я нагадаю теж нашим слухачам, зокрема, що Путін, коли обґрунтовував своє рішення не штурмувати Азовсталь, він якраз публічно, демонстративно на камери сказав Шойгу, що, мовляв, давайте потурбуємося про життя і здоров'я наших військових і не будемо їх там змушувати повзати в цих катакомбах Азовсталі. Я не дослівно, але приблизно він сказав так. Добре, тоді скажіть мені, будь ласка, що з вашої точки зору взагалі відбувається по всій лінії фронту, зокрема на Сході, і особливо мене цікавить співвідношення сил, наскільки ми можемо судити, говорити про це віддалено. Наскільки російські сили наразі за кількістю перевищують українські? За якістю, мабуть, не буду вас... За якістю, точніше, і так здогадуюся, але вас також прошу прокоментувати. Зрозуміло, що в мене немає такої інформації, чи там детальної цієї інформації. Є якісь шматки інформації з різних джерел. Тобто, по оцінкам, Росія зараз накопичила близько 85 цих батальйонів тактичних груп, що десь також по приблизних оцінках може говорити про 80-90 тисяч особового складу. Є також повідомлення про те, що наразі кількість танків в Україні перевищує вже ту кількість танків, яку має російське угруповання на території України. При цьому, я кажу, що баланс, оцінювати баланс чисто чисельний, це така доволі небезпечна штука, оскільки навіть якщо Україна має перевагу в чисельності, то окрім Сходу є інші загрозливі напрями, які також не можна оголити. Але є ще один фактор, який, безумовно, з першого дня війни дає перевагу українській стороні, це якраз мотивація і готовність до того, щоб не просто жертвувати, а робити свою справу, захищати свою землю. Тобто це те, що зовсім відсутнє в лавах російських збройних сил. Росія також зараз зіштовхнулася ситуація, яка явно не планувалася. Тобто не планувалася затяжна операція. Тому, очевидно, найближчим часом виникне також перевага на боці України в плані забезпечення логістики, якщо буде наростати підтримка з боку наших західних партнерів. Тому що Росія зараз вичерпує ті резерви, які були для такої спеціальної операції, а можливості чи виробляти нові важкі озброєння, чи швидко відновити ті, які в них зберігалися на складах, доволі проблематичні. І також Путін чомусь тягне з оголошенням примусової мобілізації, а добровільного якогось потоку захисників та освободителів, знову ж таки, за російськими джерелами в Росії зараз зовсім не спостерігається. А чому Путін тягне з примусовою масовою мобілізацією? Як ви гадаєте? Це питання, оскільки, ви знаєте, там мантра того, що війни немає, тобто це не війна. Тому так, але розумієте, ви знаєте, я просто скажу, що мене дещо дивує, звичайно, реакція звичайних російських пересічних громадян. Безумовно, ми не маємо результатів ніякого соціологічного дослідження прозорого, але ми бачимо численні опитування і незалежних журналістів на вулицях російських міст, ми бачимо оці численні перехоплені розмови російських солдатів з матерями, і ми бачимо, що серед звичайного російського населення є підтримка, і багато з них щиро вірять, що тут фашисти, нацисти, і з ними треба боротися. Тому, знаєте, в мене вже зараз такі закрадаються підозри, а може, в принципі, там і готові люди до мобілізації і йти і звільняти Україну від фашистів масово? У нас, на жаль, немає об'єктивної інформації про реальні настрої в російському суспільстві, і цьому є абсолютно об'єктивні причини. Соціологи неодноразово це пояснювали, тому що всі ці соціологічні опитування в тоталітарних суспільствах мають надзвичайно велику похибку. Є якісь опосередковані ознаки того, наскільки вони готові. Тобто готовність вербальна – це зовсім не означає, що вони зараз приєднаються. Є інше питання суто в військовій сфері, тому що одна справа мати в військкоматах російських перелік тих резервістів. Інша справа, яка якість цього контингенту. Тобто не просто набрати якихось автоматників, піхотинців, але їм же ж потрібно на кожний взвод потрібно поставити командира, на кожну роту потрібно поставити командира. Чи є в Росії резерв командирів, які можуть командувати? Тому тотальна мобілізація – це щось на того, що робилось в 41-му році. Я думаю, що зараз Путін вже застосовує жуковські тактики, мобілізуючи населення тимчасово окупованих територій ОРДО. Це коли там людей зовсім непідготовлених, непереодягнутих, неоснащених кидали просто як живе м'ясо, щоб противник витратив на них кулі чи снаряди. Тобто, якщо Путін оголошує тотальну мобілізацію, то, скоріш за все, це його рішення перейти до того, щоб завалити трупами якимось чином. Звичайно, якщо він досягне перемогу, тоді це можна виправити. Якщо нічого не вдасться, тоді для нього ще будуть гірші, скажімо, наслідки, насамперед серед самої Росії. А ви сказали, що немає можливостей в Росії так швидко відновити техніку і поставити її там на службу російській армії. Ви мали на увазі через санкції чи не лише через це? По-перше, я хочу сказати, що це не те, що мої власні оцінки, це та інформація, яка є з джерел, в тому числі з російських. Тому що в них зараз доволі такі інтенсивні патріотичні дискусії, де вони піднімають ці питання. Тобто під час реформ, які проводив успішний на той час попередній міністр Сердюков, потім Шойгу, була проведена дуже суттєва оптимізація, що в російській з перекладу на нормальну російську це скорочення. Тобто просто немає інфраструктури, яка могла б забезпечити оцю швидку тотальну мобілізацію, причому якісну мобілізацію. Та техніка, яка на складах, це я можу з свого власного досвіду військового підтвердити, що за радянських часів то техніка, яка на складах, вона розглядалася просто як донори для того, щоб звідти знімати запчастини, прапорщики, якщо там керували це заробляння грошей, тобто ніхто там її не доглядав. І тому просто так її швидко відновити, поставити в строй, це технічно абсолютно таке нереалістичне завдання. Для того, щоб перевести економіку на оборонні рейки, тобто тотальна мобілізація, Путін мав би оголосити воєнний стан, але все одно це займе якийсь час. Тому я ж кажу, що найближчим, щоб швидко наростити ці резерви, навіть були повідомлення про те, що Росія намагалася десь знайти техніку чи озброєння за кордоном, там, де вона, наприклад, поставляла. Вони вже вигрібли, там було десь непідтверджено, що вони там забрали, наприклад, одні з країн. В Ірані, здається. Це про Іран, що про Корею. Там було, що вони наче в одній з країн, які вони в борг раніше давали сучасні літаки, тепер вони їх попросили назад. Тобто якісь обмежені там в них є можливості, але для того, щоб запустити повноцінну війну, часи, як діди воювали, Росія швидко це зараз навряд чи здатна зробити. А добре, ви також сказали обмовилися про допомогу від партнерів, від союзників. Якраз напередодні Джо Байден, американський президент, оголосив новий пакет військової допомоги Україні на $800 мільйонів. А чи можемо ми зараз оцінити цю допомогу, для людей, щоб було зрозуміло, які не дотичні до військової сфери, до сфери безпеки? Нашим слухачам я хотів би, скажімо так, порадити наступне, тому що постійно це наша українська зрада, перемога. Ми всі абсолютно прекрасно розуміємо заклики нашого вищого керівництва до партнерів, що нам потрібно більше і швидше. Тобто з цим ми всі маємо абсолютно погоджуватися. Водночас, коли ми переходимо до того, що нам нічого не дають, треба бути більш обережними, тому що не можна бути категоричним, знаючи ці цифри в грошовому вимірі, чи навіть коли нам якась доводиться інформація стосовно кількості гаубиць чи дронів, які нам приходять. Тому ця допомога суттєва і вона критично важлива для України. Є також, потрібно розуміти, що в умовах війни неможливо про все це негайно повідомляти на якихось медіаресурсах. Про це нам також час від часу натякають як наші офіційні особи, так і партнери, що це поставляється, але не чекайте, що ми будемо вам розкривати деталі, чи тим більше тактико-технічні характеристики. Яскравий приклад – це ці дрони зараз, які камікадзе будуть поставлятися, тому що це взагалі унікальний випадок, коли Сполучені Штати поставляють країні, яка не є членом НАТО, абсолютно секретну зброю, яка не продається нікуди. Тобто, дійсно, цей рівень підтримки, він надзвичайно високий, як в кількісному вимірі, так і в якості того зброєння, яке зараз надходить Україні. Насправді ми тут не відкриваємо якусь таємницю. Це те, що на прес-конференції вчора сказав Джо Байден. Він сказав, що оголошує допомогу там на 800 мільйонів, і пакет включатиме важку артилерію, дюжини гаубиць і там 144 тисячі боєприпасів. Це до цих гаубиць. Це його пряма мова. Тут, розумієте, секретів немає. Але він також додав, що ще, і не лише він, що є ще те, про що ми не будемо говорити. Мався на увазі саме це. Добре, ще в мене таке питання. Як ви оцінюєте ситуацію на півдні України? Херсонщина, Запорізька область. 2 дні тому в одній із територіальних громад Запорізької області був проведений дійство будинку культури, яке окупаційні війська назвали референдумом, приєднати частину Запорізької області до ДНР, так званої, вони вирішили. Яка там з точки зору безпеки ситуація? І, знаєте, от таке в мене загальне питання. У вас є відповідь, навіщо Путіну ці території? Що він буде з ними робити? Херсонщина і частина Запорізької області, які наразі є тимчасово окупованими. Стосовно стану безпеки на цих територіях, мені здається, найкраще джерело – це повідомлення журналістів, які там є, імена яких не розкриваються з зрозумілих причин. Це повідомлення представників української законної влади, адміністрацій. Якщо, ми всі розуміємо, що безпека там просто там небезпека, тобто це не можна говорити як рівень безпеки для цивільних громадян, тобто які можуть бути абсолютно без всяких причин втратити життя чи свободу. Що стосується загалом контролю чи там рівня контролю цих територій, які декларуються зараз як під контролем Росії, також доволі сумнівний висновок передчасний, тому що те, з чим зіштовхнулася Росія, що стало сюрпризом порівняно з 2014 роком, тому що їм просто вони не можуть набрати колаборантів. І ті якісь окремі призначення чи варяги, яких вони туди привозять з Криму, з Ордло чи з Росії, мабуть, уже, вони жодним чином їх легітимізувати там не зможуть, як представників місцевих громад. Тому проблеми з цим будуть. Але разом з тим, я не думаю, що сильно так аж турбує Путіна. Його завдання зараз відхопити якомога більший кусок і вийти з цим на переговори, тобто застовбити оці території, які потім знову, якщо не буде досягнуто перемир'я на вигідних для України умовах, тобто якщо знову Україну примусять чи обставини, чи партнери піти на цей компроміс, щоб Росія зупинилась там, де є, значить це буде знову черговий плацдарм для того, щоб Росія перегрупувалась, накопичувала сили і далі просувалася. Тому що це основна стратегічна ціль, яку я бачу. Крім того, Путін вирішує кілька таких абсолютно, скажімо, практичних питань. Це як Кримський канал, це, можливо, як використання ГАЕС для постачання електроенергії, сухопутний коридор. Тобто він вирішує низку цілей як на перспективу, так і для того, щоб зараз перекрити ті якісь недоліки логістики, які були пов'язані з Кримським, після захоплення Кримського півострова. Дякую вам дуже за ваш коментар. Олексій Мельник, керівник програм зовнішньої політики і міжнародної безпеки Центру Разумкова, був з нами на зв'язку. Я лише скажу, що я мала на увазі територію Розівської територіальної громади. Це Пологівський район, Запорізька область. Розівка розташована ближче навіть до Донецької області. До Донецька туди ближче, ніж до Запоріжжя, по карті принаймні. І от, власне, там ватажки так званої ДНР організували дійство, яке назвали референдумом, нібито про тимчасове приєднання до так званої ДНР. От що там сталося. Підписуйся на канал Радіо НВ. От тут.